Російські водії вантажівок збираються на масову акцію протесту у Москві. Вони вимагають, аби уряд скасував новий дорожній податок. Водії з різних регіонів Росії, значна частина яких працюють на себе, кілька разів відкладали цю акцію з минулого тижня, тому що переговори щодо цього питання тривали у парламенті країни. По назначенню. Куди? В кармани пойдуть у тих, кого вже мільярди, а їм ще мало. Вони хочуть ще більше. Власники вантажівок вважають, що новий податок є черговою корупційною схемою. Система не є прозорою. Незрозуміло, як будуть використовуватись отримані гроші, кажуть вони. Влада стверджує, що кошти підуть на покращення дорожньої інфраструктури.